Вітаю! Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Закриті абонентські служби комунальних підприємств та дезінфекція багатоповерхівок. У Хмельницькому посилили заходи безпеки під час карантину. Так, особисті прийоми громадян посадовцями Хмельницької міської ради до 3 квітня відбуватимуться в телефонному режимі або через електронне листування. Про це розповідає головний спеціаліст управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради. За її словами, звернення можна залишити щоденно з 9 ранку до 18 години вечора та в п'ятницю о 17:00 за номерами телефонів у Хмельницькому 76 25 33 або 70 37 82. Крім того, додає Наталія Воронка, в електронному режимі від сьогодні працює ЦНАП. Закриті усі абонентські служби комунальних підприємств, громадський транспорт та зупинки мають дезінфікувати тричі на день. Водіїв і кондукторів приватного і комунального транспорту мають забезпечити рукавичками, масками і респіраторами. Відзавтра у Хмельницькому починає дезінфікувати зупинки громадського транспорту, центральні вулиці, багатоквартирні будинки. Зі слів Наталії Воронки, перша партія експрес-тестів закуплена за кошт міста для інфекційної лікарні. Тести, придбані за кошти міста, від держави досі не надійшли. Міська рада виділяє додатково 5 мільйонів гривень на заходи з протидії поширення вірусу, а за потреби карантинні заходи будуть посилюватися. На період з 16 березня до 3 квітня 2020 року встановили особливий режим роботи суддів України. Про це Суспільному повідомив голова Хмельницького апеляційного суду Сергій Болотін. На даний час Хмельницьким апеляційним судом прийнято рішення призупинити позапроцесуальну діяльність, а саме проведення круглих столів, прийомів громадян, семінарів і тощо, що пов'язане з цими не відправленням правосуддя. На даний час судова система Хмельницької області, загальні суди працюють в штатному режимі, відправляють правосуддя. Однак тільки за виключенням цих заходів, які були наголошені. Як додає Сергій Болотін, по можливості утримуватися від звернення до суду та перейти на дистанційне отримання необхідної інформації. На даний час на наших сайтах, в тому числі і в Фейсбуці, на телеграм-каналі, на офіційному сайті Хмельницького апеляційного суду розміщені всі засоби зв'язку, як телефони, також електронні засоби зв'язку, пошта, відповідно до якої люди можуть звертатися і отримати повну інформацію, допомогу, а також консультації з тих чи інших питань, що стосуються безпосередньо діяльності суду і проведення процесів. Благодійний фонд зміцнення громад оголосив збір коштів на придбання засобів захисту для медиків та апарату штучної вентиляції легень для Шепетівської районної лікарні, розповіла жителька Шепетівки, приватна підприємиця Наталія Завістовська. За її словами, з такою ініціативою на громадських активістів вийшли самі медики лікарні. Для збору грошей відкрито рахунок, а за їх надходженням і використанням стежитиме наглядова рада в складі 14 працівників районної лікарні, волонтерів та громад району. Рештки тварин біля села Гвардійське Хмельницького району знайшли місцеві жителі. Вони скаржаться на неприємний запах і вимагають місцевої влади утилізувати відходи. Першим побачив таку знахідку місцевий житель Василь Фліс. Чоловік каже, що з вересня 2019 року тут зробили сміттєзвалище, куди звозили різне сміття. Збирав гриби в серпні місці, тут ще нічого не було. А в вересні вже пізно прийшов, то вже побачив, що була свалка. І в грудні місяці я звернувся до голови міської ради, і я їй це говорив. Вона казала, ми будемо приймати міри, і які міри до цієї пори ми не бачимо. Ніякі міри не приймалися, так і свалки як були, так і є. Свиней відходить. Свиней ці відходи звалені є, місця великі, машина привозить, які обвали, видно, з шкури зняті, обвали віддільно зроблені, це якийсь м'ясокомбінат. Бо це дядько не вивезе, бо він все на базарі продає. Там, де зараз купа сміття, колись була зона відпочинку. Хто і навіщо вивіз сюди рештки тварин, наразі невідомо, розповідає місцевий житель села Гвардійське Віктор Шандера. До мене подзвонив брат і сказав, що за селом є вивезена купа костей з-під тварин. Тут між Немичинцями і селом Немичинці, селом Гвардійське, є дорога доставка, як називаємо степ. Тут є ставок, лісок, відпочивають люди, приїжджають літом покупатися. І навесні виявилися неприємні запахи і виявили купи
ну, вивезених скелетів костей з-під свиней. Ну і тут хочемо це питання вирішити, щоб це утилізувати, якось порядки навести. 62-річна жінка померла від отриманих трав в реанімаційному відділі Хмельницької обласної лікарні, куди була доставлена після ДТП. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, за даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне впровадження за частиною 2 статті 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого Кримінального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають. Нагадаємо, ДТП сталося 14 березня о 19:20 по вулиці Майбурського в обласному центрі. 38-річний водій, рухаючись на маршрутному мікроавтобусі «Мерседес Спринтер», скоїв наїзд на 62-річну місцеву жительку, яка перетинала дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Наразі це усі новини на Суспільному. Зустрінемось о 19:00.